Цілодобовий та все погодний, не інакше летючий шпиталь. У зону проведення антитерористичної операції нині вирушив спеціально оснащений медичний коптер. На облавку модернізований Мі-8 має медичне обладнання, якому без перебільшення можуть позаздрити багато стаціонарних лікарських установ України. Але найголовніше – гелікоптер здатен, на його екіпаж навчений евакуйовувати поранених бійців з поля бою і у дощ, і у сніг, і серед ночі. На власні очі можливості медичної летючої карети бачила Наталя Нагорна. На перший погляд він звичайний вертоліт Мі-8, але насправді це цілий шпиталь, який вміє літати. Дефібрилятор, апарат штучного дихання та інші пристрої. У гвинтокрилі одночасно можна розмістити і врятувати 6 лежачих та 2 легкопоранених бійців. Це не на землі, не в спокійному стані, навіть не в кареті скорої допомоги. Вібрація, звісно, дуже мішає, в частності, мішає капати раствори, в частності, трудно якісь робити внутрівенні ін'єкції. У нас опитні лікарі працюють. И пока еще каких-то проблем у нас при оказании помощи не было. 2 человека мы жизнь спасли, это точно. Успели вовремя подлететь, успели вовремя забрать. Це нова машина, яка замінить інший вертоліт. Він простішого оснащення, але перевіз зони АТО-57 поранених нацгвардійців. Корзина, которая выдерживает с учетом нашей лебедки до 240 кг. Соответственно, для подъема человека, который в принципе может сидеть. Здесь он фиксируется ремнями и, пожалуйста, поднимаем его на борт. Це обладнання вже використовувалося в міжнародних місіях за кордоном. Тепер може знадобитися і поблизу АТО, стверджує рятівник Євгеній Примак. Це останнє випробування і показовий виступ перед відправкою. Вертольот зависає на висоті близько о 500 метрів з 2 умовно постраждалими. Одного з них рятують в корзині. Цей спосіб евакуації використовують для найтяжче поранених. Зокрема, ось такі ложі дозволяють евакуювати людину з травмою хребта. Другий постраждалий вже теж на борту. Останнім піднімаються рятівники. Рятування займає не більше 5 хвилин. А це вже польоти вночі. За тим, що відбувається, стежить спеціальна система. Даний прибор дозволяє як дневне, так і ночне час суток проводити поисково-спасательные работы, так же самым можно определить человека. То есть, грубо говоря, как прибор ночного видения, только совмещено с дневной ТВ-камерой. Пілоти під час перельоту у спеціальних окулярах нічного бачення. Ось так виглядає місцевість їх очима. Професіоналізм наших пілотів дозволяє виконувати польоти вночі в будь-яких погодних умовах. Готували цей гвинтокрил близько 3 місяців. Чергувати поблизу зони АТО він розпочне вже сьогодні. Наталя Нагорна, Тимофій Кощій, Спецкор 2+2.